Добрий вечір, з вами «Дієві особи». Програма, яку ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі реалізації ефективної бюджетної політики. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, економічним віцемером Івано-Франківська Любомиром Слободяном. Добрий вечір, пане Любомире. Доброго вечора, пане Михайло. Осінь, пора підсумків, і, мабуть, не випадково кажуть в народі, що восени курчат рахують. Якщо перефразувати це прислів'я, і от хоча б за попередніми підсумками, як виглядають фінансово-економічні показники Івано-Франківська, його розвитку, його стану, його ситуації. Власне, ми маємо вже 8 місяців, так? Позаду літо, відпочинковий період, і відомо, що це, як правило, десь загальмовує бізнес-активність, тому подібне. Ну, десь хочу погодитись з тим, що бюджет це є фактично за 9 місяців, це є попередня оцінка. Попередня оцінка того, як відбуваються економічні процеси, як живе місто, як воно функціонує, як розвивається. Звичайно, це не основний показник. Основний показник ми вже будемо бачити десь, напевно, на другу декаду грудня місяця, коли ми реально вже будемо мати результат того всього, що ми проаналізували в минулому році на цей рік. Ну, виконання бюджету, відсотки виконання бюджету, можна сказати, на сьогоднішній день по податку з доходів фізичних осіб, виконання складає фактично по першому кошику майже 116% до планового, і по зведеному майже 113% до планового. Тобто сама сума по зведеному кошику складає доходів понад 239 мільйонів. І по першому цей податок з доходів, як основний бюджетоутворюючий податок, цей податок з доходів фізичних осіб, він складає понад 195 мільйонів. Тобто відсотки перевиконання – добре це чи не добре? Ну, двояко можна оцінювати. Тобто, звичайно, ми спрацювали, звичайно, ми зробили достатню, скажімо точно, оцінку тих категорій і критеріїв росту, по яких має своє здійснювати своє життя фінансове місто. Десь, можливо, можемо сказати, що, можливо, за ці 9 місяців планові показники були трішки м'якші, можливо, можна було їх, скажімо, і більш напружити, але насправді в нас досить ще непростий залишається четвертий квартал, який фактично ті всі розриви, скажімо, або ті всі запаси, щоб вони десь не зникли, ми повинні допрацювати. Ми повинні збалансувати, вирівняти повністю бюджет і розуміти, що цей, скажімо, рік ми закрили успішно у фінансовому плані. Через те, в принципі, я десь оцінюючи повністю бюджет, можна сказати, лише декілька, скажімо, основних показників, такі як фіксований податок, який, в принципі, десь недовиконаний був. Ну, в цьому є, звичайно, об'єктивні причини. Ми знаємо, що у зв'язку зі зміною до законодавства значна кількість суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб скасувала свою реєстрацію. На жаль, така кількість в свій час сягнула майже 2000 осіб. Відразу інше почали активно реєструватися суб'єкти, які здійснюють господарську діяльність на базовій системі, тобто на загальній системі оподаткування. І вже на сьогодні ми бачимо, практично вже впало оцей ажіотаж скасування реєстрації або припинення реєстрації суб'єктів господарювання фізичних осіб. І на сьогодні поступово, помаленьку йде вже реєстрація, що також є досить. От в контексті економічного аналізу, чи відчувається економічний, технологічний, виробничий розвиток базових галузей місцевої економіки, я маю на увазі бюджетоформуючі підприємства, або їх ще називають великими платниками податків. Ну, самі по собі показники говорять про те, що збільшення наповнення відбувається не лише за рахунок того, що в нас зростає мінімальна заробітна плата і зростають, відповідно, коефіцієнти розрахункові. Але оце якраз норматив збільшення говорить про те, що економіка поступово відновлюється. Що стосується економічно активних підприємств, що стосується підприємств, які здійснюють виробництво якихось нових інноваційних видів продукції, про це говорять інші показники. Про це говорять показники, як розмір інвестиційних вкладень до статутного капіталу. В Івано-Франківську, не знаю, не мало, не багато, але ця сума складає вже понад 232 мільйона доларів. Звичайно, значною частиною це є також обладнання.
Обладнання, на жаль, переважно це є закордонне, переважно це є з Європи або з Сполучених Штатів, тому що все-таки на сьогоднішній день їхні технологічні ресурси набагато вищі. І для того, щоб бути конкурентно спроможним на ринку, ми змушені наші підприємства використовувати саме це обладнання. Зокрема, буквально от щойно відбувалося, як кажуть, урочисте відкриття нашого значного інвестора, компанія «Електролюкс», яка на сьогоднішній день є транснаціональною, вже можна сказати, компанією. Її ринок Європа, Азія, Схід. На сьогоднішній день великим плюсом і досягненням є того, що значна частина продукції, яка виробляється в даному випадку цією компанією, де стоять сучасні, абсолютно нові технологічні лінії, які частково як виготовляють і комплектуючи на сьогоднішній день, так і займаються зборкою самих пральних машин. Слід сказати те, що вони експортують її за кордон і не тільки в Росії. А вчора в Івано-Франківську відбувся громадський форум «Влада і бізнес-партнери». От на вашу думку, наскільки нині важливо, аби бізнес дійсно був соціально відповідальним, ретельним платником податків, ну і безумовно дотримувався і податкової дисципліни, і податкової культури. Це один із меседжів цього громадського форуму. Ключове слово – партнери. Партнери у всьому. Партнери по бізнесу, партнери по роботі і партнери по соціальному утриманню. Основне завдання влади – це створити максимально комфортні умови для здійснення підприємницької діяльності. Тобто підприємство, підприємець повинен не думати про те, яким чином йому вистояти черги, яким чином йому заповнити певні форми, яким чином йому отримати певний дозвіл або певну консультацію. Його завдання – займатися роботою, творити хороший, новий, якісний продукт, виходити на ринок, збільшувати свої статки і збільшувати міську казну. З боку підприємця також слід розуміти, що ті всі кроки назустріч, ті всі кроки, які сама влада в особі всіх абсолютно вертикалей і гілок, які присутні в ній, вона повинна отримувати віддачу як партнер. Тобто десь на сьогоднішній день, напевно, вже стає доцільним такої міри і соціальна реклама, тому що люди повинні вчитися культури платника податку. І десь дуже цікаво чути досвід інших зарубіжних країн, коли ми спілкуємося, коли до нас приїжджають, коли дійсно існує таке слово, як культура платника податків. Саме культура. Тому що насправді цей показник, він говорить і про свідомість, і про ментальність, і про те, яким чином насправді ми ставимося один до одного. І наскільки ми стаємо лояльні, і наскільки ми стаємо партнерами. Ну, з цього приводу, що ви сказали, ми маємо таку пряму мову. Безумовно, є резерв, тому що, в принципі, підприємці з цим погоджуються. Все-таки у нас дуже багато мінімізаторів. Тобто люди стараються, де можливо, мінімізувати і не платити в повному обсязі податки. Ми зіштовхуємося з тим, що на багатьох підприємствах, на превеликий жаль, розмір заробітної плати найманих працівників менше, ніж мінімальна зарплата. Людей тримають на півставки, на 0,25 ставки. Є таке ганебне явище, як виплата зарплати в конвертах. Тому завдання, яке ми ставимо перед собою, не щемити бізнес, а допомагати бізнесу. Але бізнес має розуміти те, що від чесності їхньої роботи в частині справляння не тільки цього податку, безумовно, ПДФО ми найбільше зацікавлені, тому що це 87% загального фонду, першого кошика. Але й вони мають розуміти, що потрібно платити податки, тому що ці гроші йдуть на розвиток медицини, освіти, культури і інших галузей. Пане Любомире, наскільки синхронними мають бути дії і міської виконавчої влади, і, власне, податкової інспекції, і, очевидно, усіх фінансово-економічних служб, а от в подоланні таких явищ, про які говорить мер Івано-Франківська? Вони абсолютно повинні бути синхронні, злагоджені і чіткі. Насправді, абсолютно вірно, Віктор Андрійович зауважив, що є дуже багато випадків, коли на підприємствах, які достатньо активні, економічно активні, і не можна сказати, що вони бідують, тобто мають досить активний розвиток і динаміку в економіці, а здійснюються такі ганебні, насправді, речі, як, наприклад, заробітна плата, яка менше, ніж мінімальна, тобто, там, як у нас кажуть, чверть ставки або половина ставки. Насправді, існує комісія, яка займається безпосередньо цими питаннями, формується відповідна програма, в тому числі програма соціальна, тому що це і соціальне проблемне явище. Тому що слід зауважити, що за такими речами фактично суспільство зомбується на те, що воно повинно бути бідним. А я вважаю, що наше суспільство має бути багатим.
багатим, міцним. Знову ж таки, питання злагодженої співпраці, питання достукатися до свідомості кожного виробника, до кожного суб'єкта, який здійснює господарську діяльність. Його завдання не шукати, як змінімізувати сплату якихось певних соціальних видатків і соціальних плат. Його завдання основне має бути, як нарощувати обороти і як збільшувати свій прибуток і збільшувати свій капітал. Наше завдання – намагатися створити максимально сприятливі і комфортні умови для того, щоб він мав можливість завжди думати в першу чергу про те, як здійснити, збільшити свої прибутки. А другим, зразу і похідним, і воно також стоїть на ряду основного, це є зустрічні, як кажуть, крок. Це крок поділитися з громадою частиною прибутку. Тому що, знову ж таки, ці всі надходження, вони ж не йдуть, як кажуть, на утримання якихось там кабінетів. Ці надходження йдуть на утримання, в першу чергу, освіти, на утримання, в першу чергу, охорони здоров'я. Адже всі ми живемо в цьому місті, розвиток, ми хочемо, цих звичайно, розвиток. Розвиток інфраструктурної галузі, розвиток відпочинкової галузі. В кінці кінців і духовне також має бути присутнє. І ці кошти, саме оці податки місцеві, вони спрямовуються саме в ці русло. Тобто, в принципі, це є соціальне питання. Але в першу чергу, ми будемо звертати велику увагу саме на формування свідомості, на формування лояльного відношення, на формування психології. Суб'єкт підприємницької діяльності, в першу чергу, повинен думати не про те, як зменшити розмір платежів, а про те, як збільшити свій прибуток. Але тоді, якщо не можна вплинути на свідомість, очевидно, допускаються фіскальні методи. Звичайно, існують превентивні фіскальні методи, адже ви розумієте, що такі речі – це є, в принципі, і порушення чинного законодавства. А закони повинні виконувати всі. Я кажу, це святе. Що стосується соціальної відповідальності бізнесу і платників податків, на громадському форумі була ще озвучена і така точка зору. Я просто приведу один приклад, коли, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, ми в квітні місяці були здивовані, коли черга біля почтамту стоїть, ну, я думаю, десь може 15 тисяч чоловік в місті Вашингтон. Ми спитали, що це за черга, а вони всі мали до 12 години ночі задекларувати, показати, що вони сплачують податки. Бо якщо після 12 години ночі ви не зареєструвалися, ви вже отримуєте штрафні санкції. Тобто це говорить про свідомість людей. Але треба і вести більшу роз'яснювальну роботу, куди направляються ці податки, як вони спрямовуються, як вони використовуються. Тоді розвивати цю свідому думку. І думаю, мабуть, це треба починати, мабуть, ще із садочка, із школи, але тими доступними формами, щоб воно залишалось в пам'яті і свідомості громадян міста Івано-Франківськ. Ну, продовжуючи думку Тараса Виноградника, яке ви маєте враження від центру обслуговування платників податків Івано-Франківського? Це, до речі, був спільний проект Івано-Франківської мерії і керівництва податкової інспекції. Ну, в першу чергу, я абсолютно і повністю підтримую такі речі. Десь вже неодноразово говорилося, це не є якесь ноу-хау, це не є якась, скажімо, новітня видумка, це є просто життєва необхідність. Це є основне, це створити комфортні умови для роботи наших суб'єктів господарювання. Ну, ми бачимо цей центр, так? Звичайно, звичайно. Тобто основним є це можливість дати людям не витрачати час на ходіння, як кажуть, по кабінетах, формування певної документації, формування папок, збирання підписів. А це є комплекс виконання, скажімо, певних проблемних завдань. По-перше, в режимі єдиного вікна, я абсолютно так вірно. Зараз не потрібно бігати по поверхах. Людина, заходячи в такий центр обслуговування, починаючи з отримання консультації на ту тему, яка її цікавить, продовжуючи, коли їй дають можливість і допомогу у формуванні звітів, і тут же дають можливість, скажімо, виправити якісь певні помилки, і закінчуючи тим, що отримає відповідні необхідного характеру дозвільні документи. І все це можна здійснити в межах одного поверху, що є досить зручно, комфортно. Причому це відкрито, прозоро, тобто платник податків бачить, чим займається безпосередньо податківець, який обслуговує його. Абсолютно вірно. Це є система Open Office. Те, що ми робили з нашим центром надання дозвільних послуг. Тобто це є життєва необхідність, вона вже витребувана часом, і ми просто повинні, як кажуть, стимулювати, максимально наближувати оці необхідні вимоги для того, щоб задовільняти потребу тих самих чи клієнтів, які отримують дозвільні процедури, чи тих самих платників податків, які повинні займатися своєю роботою, а не вистоювати в чергах для отримання або формування якихось документів. І швидше за все, виконавча міська влада схильна до продовження такої модернізації, власне, от таких от адміністративних послуг. Абсолютно вірно, тому що, як кажуть, вдосконалення немає межі, і ми постійно повинні вдосконалюватись, ми постійно повинні дослухатися до потреб,
до потреб наших суб'єктів, які здійснюють своє господарювання, іти їм на зустріч і намагати в максимально швидко і в максимально якісній формі створювати для них умови для праці. Податківця також турбує фінансовий стан комунальної економіки або комунальних підприємств. Чи ставить міська влада якесь завдання щодо покращення фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств, які нерідко декларують свою збитковість, відтак мають проблеми із податковою інспекцією, із пенсійним фондом, з іншими цільовими фондами? Звичайно, це є дуже складна, дуже велика задача. Ми всі чітко знаємо, що проблема комунального господарства – це не є проблема міста Івано-Франківська чи Івано-Франківської області. Це, в принципі, є в цілому проблема країни. Вона є складна, вона багатогранна, вона потребує дуже значних капітальних інвестицій. І, відповідно, основним завданням це є можливість створення умов для роботи комунальних підприємств. І друге – це все-таки формування і доведення, скажімо, вже до логічного завершення виконання програми реформування житлово-комунального господарства. Це є важливе, це є складне питання, яке пов'язано із соціальними аспектами, і економічними аспектами, юридичними аспектами, тому що будь-яке виконання будь-яких робіт тягне за собою необхідність оплати. Необхідність оплати – це формування тарифу. Збільшення об'єму робіт веде до збільшення вартості тарифу. Збільшення вартості тарифу, відповідно, лягає на кишені наших мешканців. Але десь і сьогодні вже ламається ця думка про те, що ми платимо ні за що, нічого нам не виконують. На сьогодні вже, в принципі, формується свідомість, за хорошу якісну річ ми повинні платити, за хорошу послугу ми повинні платити. Десь це є також і соціальне питання. Основним завданням, звичайно, це застосування максимально можливих різноманітних механізмів, які стосуються покращення фінансового стану саме комунальних підприємств в першу чергу. Одним з таких механізмів, скажімо, це є проведення, скажімо, внутрішніх певних аудитів, проведення балансових комісій, на яких заслуховуються всі проблемні питання і які дають якісь пропозиції щодо проведення певних комплексу заходів щодо реформування, чи всередині як адміністративної одиниці, чи щодо фінансової зовнішньої діяльності. А також, звичайно, тяжкий стан підприємств фінансовий, він веде до того, що порушуються режими балансів, режими платежів, підприємство починає працювати, скажімо, займатися тими проблемами, якими воно не повинно займатися. Для цього також існують певні форми проведення реструктуризації виконання зобов'язань і проведення, скажімо, фінансового аналізу, фінансового плану на кожен бюджетний рік. Адже кожне підприємство само по собі, так як і місто, це є також живий невеличкий організм, який також повинен планувати свої фінанси і здійснювати відповідно до цього плану, скажімо, свої роботи протягом року. Питання складне, питання потребує постійної участі, постійного втручання. Єдине, що на сьогоднішній день абсолютно всі гілки, скажімо, нашої влади розуміють, що з цим питанням треба боротися, боротися швидко. І десь всі зусилля об'єднуються і спрямовуються на те, щоб ці питання реально вирішувалися. От, до речі, незадовільний фінансовий стан Теплокомунерго, я маю на увазі його багатомільйонні заборгованості. А це є реальна загроза тому, що, можливо, затримається опалювальний сезон у Франківську? Ну, ви розумієте, це питання опалювального сезону, скоріше всього, час від часу набуває спекулятивного характеру. Так, звичайно, фінансовий стан складний. І ви знаєте, що це не тільки в Івано-Франківську, це у всій Україні. Тобто, ну, запитання, як би ставиться, в Україні взагалі буде опалювальний сезон, почнеться. Так, звичайно, він почнеться. І всі зусилля будуть зроблені для того, щоб він почався вчасно і, саме головне, якісно. В принципі, на сьогоднішній день підприємство дуже активно закінчує роботи по підготовці системи мереж до опалювального сезону, а це є основне. Тому що можна палити газ, але не мати як можливість подати це тепло в квартиру. Тобто тут вони справляються абсолютно добре з роботою. Звичайно, фінансовий стан складний, тому що було дуже багато, знову ж таки, змін. Були проблеми з відшкодуванням різниці в цінах, оскільки ціни на газ, ви знаєте, змінювалися швидше, ніж формувалися тариф. Були певні питання, скажімо, з роботою і якістю роботи мереж, з певними втратами, але роботи постійно ведуться, ніхто не стоїть на місці, ніхто не чекає, питання вивчаються, питання абсолютно активно обговорюються. Знову ж таки, саме задля цього приймалося рішення щодо формування, скажімо, системи реконструкції, модернізації тепломереж. І саме для цього укладалася угода на отримання кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку. І саме ця програма, за останньою інформацією, вже десь, як кажуть, от-от на виході. На виході. Пане Любомире, пропоную ще трохи офіційної податкової статистики у викладі головного податківця Івано-Франківська.
Так, впродовж січня-серпня 2011 року ДП Івано-Франківську забезпечено збір податків та платежів до зведеного бюджету величиною 752,4 мільйона гривень, що в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року більше на 114 мільйонів гривень, тобто маємо 17,9% росту. Це ви зараз маєте можливість спостерігати на слайді першому. Надходження до державного бюджету складають 448,3 мільйона гривень, що на 73,2 мільйона, це 19,5%, більше аналогічного періоду попереднього року. До місцевого бюджету протягом 8 місяців 2011 року надійшло 304,1 мільйона гривень, що також відображає динаміку збільшення, оскільки зазначена сума на 48 мільйонів або на 15,5% є більшою за ту, що надійшла протягом минулого року аналогічного періоду. Зазначені вищі успіхи є наслідком не тільки зусиль колективу ДП в місті Франківську щодо виконання поставлених завдань, а й позитивними змінами, пов'язаними із запровадженням Податкового кодексу України, оскільки в ньому одночасно із створенням комфортних умов для діяльності сумлінних платників передбачено також обмеження щодо використання бізнесом тіньових схем, і ця робота дає в якійсь мірі позитивні наслідки. Пане Любомире, от з економічної точки зору, чи з вашої точки зору, чи все-таки є шанси локалізувати проблему забезпечення надходжень ПДФО до міського бюджету? Ну, тут все-таки буде 9-й місяць, 10-й, до завершення фінансового року. Ну, насправді я дам трошки іншу відповідь. Я не хочу говорити про те, чи є шанс локалізувати. Я можу сказати про те, що наш обов'язок є це зробити. Є потреба. Наш обов'язок це зробити. Тобто ми повинні працювати в межах, як кажуть, юридичного поля нашого чинного законодавства. Ми повинні розуміти як соціальну мету, так і фінансову мету. І, скажімо, боротьба з певними нелояльними, скажімо, схемами роботи, якщо їх так можна легко назвати, це є обов'язок. Тому що це є біда суспільства, це є біда психології нашого суспільства. Ми повинні себе перевиховувати, ми повинні перевчатися, ми повинні вчитися працювати в відкритому чистому бізнесі, як кажуть, при хорошій конкурентній економіці, здійснювати накопичення своїх капіталів і сплачувати відповідні податки для утримання того ж міста, в якому ми живемо. Які ви бачите перспективи також і для бюджету розвитку? Це дуже важливо є, оскільки він фінансує чимало соціально-побутових проєктів Франківську. Звичайно, є непроста ситуація, звичайно, коштів ніколи не вистачає, тому що кількість проєктів, які треба зробити сьогодні, завтра або ще треба було зробити вчора, набагато більше, і розмір цих проєктів може перевищувати кілька річних бюджетів міста. Але є потреба, для цього існують відповідні механізми, як це розробляється, відповідно формується певна програма, згідно цієї програми здійснюється фінансування, згідно цієї програми виконується робота. Тобто це є типова робота, яка ведеться постійно, ведеться планомірно, іноді, як кажуть, виникають певні ситуації, які треба буде змінювати. Дуже важливим для нашого міста, звичайно, повинно стати все-таки святкування в наступному році, 350 років, які дадуть можливість трішки покращити за рахунок і фінансування з державного бюджету соціальну привабливість, таку і культурно-історичну привабливість міста Івано-Франківська. І ми, звичайно, на це розраховуємо, і це має велике значення. От процедури по інвентаризації землі, які здійснюються, вони десь можуть сприяти от дохідній частині бюджету розвитку? Звичайно. Перед тим, як кажуть, коли ти здійснюєш будь-що, ти проводиш інвентаризацію, ти повинен розуміти, а якими насправді ресурсами ти оперуєш. І тільки чітко розуміючи, які ресурси в руках ти тримаєш, ти можеш зробити прогнозовану оцінку, а як найефективніше їх використати, по-перше, і друге, а що взамін я за це отримую, тобто, а які надходження від цього будуть. Через то є три складові. Перше – це інвентаризація, друге – це визначення стратегії, що саме з цими ресурсами робити, і третє питання – це максимально ефективне використання. А чи готується промисловий бізнес Івано-Франківська до Міжнародного інвестиційного форуму «Партнерство і перспективи»? А він запланований, здається, на листопад місяць. Абсолютно вірно. Ну, швидше навіть не готується. Він обов'язково в ньому буде приймати участь. Причому участь вже на сьогодні приймає живу. У нас існують відповідні робочі групи, які включені в першу чергу представники абсолютно всіх груп, скажімо, можливого і великого, і середнього, і малого бізнесу. Тому що форум – це ж не для міста. Тобто це саме для оцих підприємств, він націлений на те, щоб привести їм партнера, привести їм покупця або привести інвестора. Тобто основне завдання – створити умови,
де можна зібрати таке коло людей, які можуть між собою знайти спільні справи, спільні проекти і можуть активізувати саме бізнес для міста Івано-Франківськ. Тобто даний форум ми будемо намагатися максимально зробити цільовим і максимально ефективним саме для підприємств, які будуть представлені. Представлена буде велика група підприємств. Хочу, ну, і це мені тішить сказати про те, що в межах міста працює достатньо різноманітні галузі, і вони досить активно розвиваються, і нам є чим хвалитися, скажімо, їхня продукція достатньо конкурентоспособна. Криплинський промвуз лише залишається в переліку інвестиційно привабливих? В обов'язковому порядку. Звичайно, є свої проблеми, і ті ж самі проблеми завжди обговорюють інвестори. Це проблема інфраструктури, це проблема доріг, це проблема комунікацій. Це не прості, це також, як кажуть, капіталовкладення можуть складати достатньо значні суми, які не завжди бюджет може собі дозволити. Але це є цікаво. Мало того, ті підприємства і інвестори, які на сьогоднішній день з нами успішно працюють, і, як кажуть, ми отримуємо також від них подяку у вигляді тих надходжень, якими вони формують наш бюджет. І маючи такі візитні картки, звичайно, можна до будь-якого інвестора йти, сміло говорити, що ти отримуєш повну підтримку від влади міста. Твоє завдання – створити робочі місця, робити конкурентно спроможну продукцію і розвивати економіку міста. Чи будуть запрошуватися на цей форум бізнесмени із міст побратимів Івано-Франківська? Обов'язково. В обов'язковому порядку ми будемо намагатися охопити максимальне коло учасників, які би могли, скажімо, якось знайти якісь певні партнерські відносини з нашими підприємствами чи нашими підприємцями в будь-яких галузях. І будемо охоплювати просто максимально всі можливі напрямки. Яка галузь от виставляється на цей форум? Харчова галузь, там переробка, от які з них будуть, так би мовити, найбільш привабливими або такими, як про які кажуть, ключові галузі, які представлені на міжнародному форумі? Ну, я думаю, що це не є основним. Основним є пріоритети ті, які ставить підприємство до себе, так? Тобто, як і харчова галузь, яка на сьогоднішній день достатньо сильно експортоорієнтована, так і теж саме напрямок, скажімо, машинобудування чи напрямок побудови приладів обліку. Ми маємо дуже цікаві напрямки, які на сьогоднішній день реально можуть конкурувати з такими ж самими продуктами, як і в наших сусідніх країнах з бувших терен Союзу, так і за кордоном. Пане Любомире, мені залишається подякувати за таку цікаву і предметну розмову про соціально-економічні перспективи Франківська. Ми сьогодні говорили із заступником міського голови з економічних питань Любомиром Слободяном. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Дякую вам. We'll be right back.